тестували більше року. І ось машина для розмінування від харківських інженерів вже сертифікована і готова виїхати на мінні поля. Експеримент нашого вітчизняного виробника виявився вдалим. Машина в декілька разів дешевша за імпортні. Міни на полях знищує так само ретельно, а ремонтувати її після підривів набагато простіше. Світлана Шекера продовжить. Ця машина для розмінування за декілька місяців випробувань наїхала на більш як 300 зразків різноманітної вибухівки. Від протипіхотних пелюсток до протитанкових мін. Все це на мінних полях Ізюмщини, які лишили по собі росіяни. Після підривів на мінах в експериментальну конструкцію машини для розмінування внесли 140 правок. Час для того, щоб машину знову запустити на протимінне поле, це від трьох годин до доби, фактично. І якщо її дійсно повністю розірве, машина себе фактично повністю представляє конструктор. Будь-яка деталь в цій машині, вона замінюється. Якщо машину фактично розірве, то ця машина буде запущена на поле протягом 3 діб. Зроблена на основі трактора, вона їде по будь-якій місцевості. 4 кілометри на годину, керується дистанційно, з безпечної відстані в 300 метрів, щоб уламки не дістали керманича. Оператор дивиться в монітор, ніби в лобове скло. Замість керма – кнопки пульту управління. Вона їде, наїжджає на перешкоду і підривається під тим самим. Працює на протипіхотних мінах. А якщо наїде на протитанкову? Ну, тоді розвалиться. Розвалюється сам трал. Бистро його встановлюємо, і він далі працює. На Харківщині нині працюють 8 машин для розмінування іноземного виробництва. Та їх, по-перше, не вистачає, а по-друге, вони надто дорогі. Запчастин після пошкоджень інколи доводиться чекати по півроку. Вартість же нового українського зразка – 5,5 мільйонів гривень. Це в рази дешевше закордонних. Враховуючи вартість міжнародних аналогів, хоча основні, я ж кажу, там показники, вони абсолютно ідентичні, це і там дистанційний пульт керування, і там камери відеоспостереження, і ремонтопридатність, що дуже важливо, да, тому що коли техніка за 1 мільйон євро наїжджає на протитанкову міну, то досить важко її там потім відновити, і досить великий проміжок часу на це потрібно. Першу машину вже сертифікували і віддали саперним розрахункам. Вибухотехніки навчаться на ній працювати і далі вирішуватимуть, де вона найбільше потрібна. Зараз фахівці нашого центру будуть її випробовувати, вивчати всі її технічні характеристики. Поки що на мінних полях випробовувати її не будемо. На мінних полях у нас зараз працюють машини механізованого розмінування, працює Амтрак, МВ-4, МВ-10. На виробництві, місце якого не розголошується, нині завершують збирати ще одну таку машину розмінування. На запитання, скільки потрібно такої техніки, у військовій адміністрації кажуть, якнайбільше, бо на Харківщині замінованими лишаються більше 1 мільйон гектарів. Потенційно забрудненими територіями вважається 1 мільйон 256 тисяч гектарів землі. Зараз на мінних полях Харківської області працює 300 саперів. Вони зосереджені переважно на критичній інфраструктурі. До гуманітарного розмінування сільгоспугідь ще навіть не приступали. Спочатку повномасштабного військового вторгнення знешкоджено вже більше 120 тисяч вибухонебезпечних предметів. Обстежено більше 7 тисяч гектарів території. За допомогою техніки було обстежено лише майже 90 гектарів території. Тобто, скажімо так, порівнянні це досить невелика цифра. Якщо нова машина розмінування добре зарекомендує себе на мінних полях, її виробництво будуть збільшувати. Бо така механізація пришвидшує та обезпечує кожен крок саперів. З Харківщини з вірою в перемогу Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».